замість прологу. Перші дні я просто насолоджувався повітрям свободи. Добре чути, да? І залюб пішов до всіх, хто запрошував поспілкуватися, журналісти, посадовці, старі та щойно знайомі люди. Звичайно, радість зустрічі і розмова з близькими та рідними була особливою. Проте абсолютно всіх відкритих людей довкола я сприймав як членів родини, радий був кожному. Так, щось мені змінилося. Можу підтвердити це через 3 місяці після повернення з полону, та я почув ці рядки. Ні. Я не зрозумів, просто відчув, що всі ми дуже маленькі перед Богом, і всілякі намагання знайти місце під сонцем, від лукавого.